10 грудня в післяобідню пору тисячі вірян зібралися у центрі міста. У Тернопіль з візитом прибув блаженніший Святослав Шевчук. В архікатедральному соборі глава Української греко-католицької церкви очолив молебень за Україну. Прийшли побачити блаженнішого отця Святослава, отримати його благословення. Голова нашої церкви приїхав, ми його дуже любимо, ми його дуже шануємо. Ми з великою радістю прийшли, щоб його зустріти. І дуже хотіли благословення в нього, але це неможливо, бо стільки народу, там неможливо дійти туди до нього. Ми щасливі, що ми маємо такого молодого покровителя нашого. Він думає, що він нас заведе до Царства Небесного. Честь віддати нашому найсвятішому митрополиту Святославу Шевчуку. Після цього тернополяни разом із священнослужителями пройшли центральними вулицями міста до Української гімназії імені Івана Франка. На її фасаді відкрили та освятили меморіальну дошку Андрею Шептицькому. Нагадаємо, більше 100 років тому митрополит відвідав цей навчальний заклад, де спілкувався з гімназистами. Пам'ятати про митрополита Андрея Шептицького означає втілювати у наше сьогодення, у наше особисте життя його думки, його ідеї і його заповіти. Ми знаємо, що коли він відвідав оцю українську гімназію у Тернополі, він лишив дуже простий, але глибокий заповіт для українських дітей. Будьте вірними церкві і Україні. Я хочу щиро подякувати отцю і главі нашої церкви, що він прибув до нашого прекрасного міста Тернополя. Ми любимо його, ми заносимо молитви за нього, бо він продовжує справи великого праведного митрополита. Нехай Господь кріпить ваше блаженство вас здоров'ям, сили, кріпості і нашому патріарху. Нехай Господь Бог сотворить многі і благі літа. Саме з цієї гімназії вийшли такі велетні української землі, як патріарх Йосип Сліпий, такі відомі на весь світ люди, як Іван Полюй, як Іван Горбачевський. І я просто впевнений, я вірю, ваше блаженство, що після сьогоднішнього і вашого благословіння це джерело, воно буде розвиватися ще з більшою силою. І нові гімназисти будуть прославляти наше місто, наш край і нашу Україну. Згодом в приміщенні Української гімназії Святослав Шевчук поспілкувався із гімназистами, їхніми батьками та вчителями. З нагоди року праведного митрополита Андрея Шептицького ми сьогодні тут освятили пам'ятну дошку, але для мене найважливіше було сьогодні побути разом з гімназистами, з учнями, з викладачами, з тими, які продовжують справу митрополита Андрея Шептицького і вчать молоді покоління бути вірними церкві і Україні. Отож, сьогодні для мене особисто, думаю, для всіх нас це є незабутня, Богом благословенна хвилина. Насамперед, я дякую патріарху Святославу за те, що він приїхав в Тернопіль. Думаю, що всім тернополянам надзвичайно приємно, що він особисто приїхав до нас у місто, щоб освятити пам'ятну дошку Андрею Шептицькому. Я також дякую йому за ту спільну молитву, яку тернополяни провели разом з ним в Катедральному соборі. Сподіваюся, що ця спільна молитва і це благословіння, яке нам сьогодні дав в Тернополі патріарх, воно дасть особливі Божі ласки і щедроти всьому Тернополю, всім тернополянам. Також глава Української греко-католицької церкви дав пораду молоді під час різдвяного посту більше думати про Бога та ближніх. Крім того, закликав вірян відсвяткувати це Різдво з переселенцями та потребуючими. Ісус Христос став безхатченком, коли воплотився. Зараз, після свого народження, він став біженцем, бо мусив втікати з батьками до Єгипту. Отож, якби сьогодні ми хотіли справді зустріти отого народженого, воплоченого Христа, в особі кого ми можемо його побачити? Думаю, в особі безхатченка, біженця, вбогого і потребуючого. От то такі, я би сказав, мої побажання і, можливо, заклики саме на цей різдвяний піст цього року.